Перша локація. Вибухотехніки Нацполіції та Державної служби з надзвичайних ситуацій показують учням різні варіації вибухових пристроїв часів минулих війн та тих, які використовуються нині. Лежить просто книжка, діти, там, дорослі не завжди розуміють, що там може бути. Але насправді тут може бути ось таке. Дві тротилові шашки, осколкові елементи, механізм живлення. І все. Відкриваємо і стається вибух. Увагу дітей акцентували на тому, що не можна чіпати будь-які незнайомі речі та предмети, які вони бачать на вулиці. Ознайомили із амуніцією саперів. Він дуже тяжелий, але і не можна багато рухатись. Але це дуже круто носити на собі таке. Попробувати, як це. Люди, які це носять, вони герої нашого часу. Нам показали на практиці, які бувають вибухівки, їх типи, види та які після них бувають наслідки. Але більше всього мене вразило те, в яких речах вони можуть бути сховані. Адже про деякі я навіть не здогадувалася. Друга локація – домедична допомога. Тут школярам розповіли про алгоритм надання допомоги та показали, як проводиться серцево-легенева реанімація до приїзду швидкої. Цей майстер-клас, власне кажучи, як і багато попередніх, переконав нас в тому, що вчитися надавати першу допомогу ми повинні якомога раніше. Це дозволить не тільки зберегти життя і покращити якість цього життя наших близьких, але й допоможе вберегти від загрози, яка може виникнути в майбутньому. Локація 3. Рятувальники розповідають, як діяти у разі евакуації, що повинно бути у тривожній валізці, як звучить сигнал «Увага всім» та що після нього робити. Крім цього, із учнями школи обговорили дії при виникненні пожежі. Потім неочікувано для учнів у школі оголосили евакуацію. Увага всім! Увага всім! В школі виникла надзвичайна ситуація, тому оголошується термінова евакуація дорослих і дітей. Десятикласник Володимир Чуваков розповів, евакуація для нього не нове. Через повідомлення про замінування їх часто виводять на вулицю, поки приміщення школи перевіряють спеціальні служби. Оскільки зазвичай це неправда та ніяка бомба це не існуюча, то звичайно якось воно не дуже і страшно, але коли розумієш, що можливо це і по-справжньому дійсно буде вибух або щось таке, то звичайно якось трішки лячно можливо. Евакуація учнів відбувається за алгоритмом, наданим фахівцями Державної служби з надзвичайних ситуацій, через 4 виходи, говорить директорка закладу Ольга Мазур. У школі навчаються 1144 дитини у 39 класах. Якщо ми отримували повідомлення про замінування закладу, то ми зразу ж проводили перевірку всіх згідно з алгоритмом приміщень школи на виявлення якихось небезпечних предметів. Діти знають, і дорослі, правила евакуації, як поводитися під час евакуації термінової, і яким чином і куди рухатися. Подібні заходи для учнів шкіл Миколаєва та області організовують регулярно, міняючи схеми, говорить речниця Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Іляна Пацюк. Схеми, зважаючи на теперішню ситуацію, я маю на увазі політичну, доповнюються ще елементами евакуації, сигнал «Увага всім». Крім того, обов'язково долучаються до цього захисні споруди, тривожні валізи, і які необхідно мати при собі засоби при евакуації, речі при евакуації. Тобто теми ми розширили. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.